до змішаних хідоборств, до ММА. Все-таки дзюдо – це з історією, бокс теж з такою… Це якісь там бої джентльменів, повага, а змішані хідоборств, ММ – це бійка жорстка, інколи жорстока. Інколи хтось каже, що це взагалі бої без правил, там немає правил. Так, в цьому, до речі, в, наприклад, в народі, так скажемо по-нашому, якщо скажеш таке ММА, бої без правил, а, да, оце клітка UFC, відразу розуміють. Насправді, за мною це ходить уже років 10. От коли я пішла з дзюдо, декілька років позаймалася боксом, і мене помітили і почали мені це пропонувати. Тому що боротьба і бокс, симбіоз, ММА. Ударна і бійцівська техніка – це прямий шлях до ММА. І ось так років 4 я на них дивилася, і я взагалі не сприймала це як вид спорту. Я там своїм боксом там завжди стараюсь показувати там технічність, там якусь красу, там повагу. От я несу якісь такі, отакі посиловці. І тут ММА, та ні, ребята, ні. Мені там і гроші, і якісь контракти, і всі інше, і там Китай, Британія, Америка. Звідки мені там, ну, мені часто це пишуть. І зараз, але я розповідаю саме, як тоді це було. Я взагалі це не сприймала. Але я полетіла в Торонто на змагання. І лишилась там на півтора року. Так, з капою в рукавицях, в шортах, літом, без англійської мови. Так, що слабо, ту корону свою, так слабо тут лишиться. І лишаюсь. Відповідно, я зрозуміла, що бокс там не катить. Але в мене мій друг Коба Чимчурі мав свій зал по дзюдо, має. Я туди почала ходити. Я там познайомилася з тренером, з Ерісом, який сам теж зі збірної, він був в збірній Ізраїлю по дзюдо, фанат ММА, один з кращих функціональних тренерів Торонто. І він мені показав, що таке ММА, що це не бої без правил, а що це змішані єдиноборства, де ти як універсальний бієць, воїн, де ти от можеш максимально відкритися сам от, і реалізуватися, пробувати. І саме там він мені показав приклади там Ронди Роузі, Джон Сінкєр, канадець, наскільки вони мудро, наскільки вони гарно це роблять. І ось так для мене просто по-іншому відкрили це, і от я зрозуміла. І в мене там не було іншого вибору, мені прийшлося це спробувати. Я спробувала, в мене воно почало виходити, і знову ж таки так. В Канаді не залишилось через травму, я так розумію. В Канаді не залишилось надалі? Так, так, так. Ця травма зараз не заважає? До речі, я так відверто скажу, я лінива жопа. Я це сказала, да? Нічого, тут можна. І ви знаєте, я біжу там на боротьбу, я біжу там на любе там, там на спарринги, на бокс, на мотоцикли, але на реабілітацію і на розтяжки я їх там от дуже багато років уникала. І зараз в мене акцент саме, я дійсно зараз відновлюю, ще зараз відновлюю саме цю травму. Є певні моменти, які я знаю, яких мені потрібно уникати. Але я думаю, з часом... Перші бої МММ були саме в Канаді, так? Ні. Перший був один із в Україні і в Росії. Чому зараз саме МММ? Це логічний розвиток, тому що любительський бокс, жіночий бокс не такий популярний, скажімо, як МММ, а МММ просто колосально проходиться зараз. Чи не помиляюсь, там більше 10 різних промоушенів крутих, великих. Не тільки UFC, Bellator і так далі. Тому це логічно йти туди? І по фінансах, і по всьому? По фінансах, по тому, що вже вік такий спортивний, що немає там часу чекати і все інше. Мені вже дійсно потрібно от, вибрати щось одне і саме на ньому зупинитися. І
навіть та сама допомога, навіть оце все, що мене зараз оточує, найкращі умови складаються для того, щоб от гарно вистрелити в ММА. Коли буде контракт із Кіром? Я скажу так, що зараз я веду з двома промоушенами переговори. Одні за океаном, а одні у нас тут. Ну, я думаю, зовсім скоро. Тут це українські чи європейські? Українські. Українські. Так. Дуже класні, дуже сильні, потужні. Це є бажання цього року вийти на перший професійний бій. Так. Так. Але, в принципі, для того, щоб стати мегапопулярним, треба боїв в США. Так. Нема бажання, рахуючи, що є досвід Канади, переїхати зразу в США? Ні. Я... От ви знаєте, я жила півтора року в Торонто. Я не знаю, що це. Мені снились Карпати. Я настільки прив'язана до України. Я не хочу загадувати наперед, як це буде. Можливо, я там вийду заміж, і мій чоловік скаже: вибач, Люба, ну потрібно там їхати там туди. Я зберу свої речі і поїду за ним, бо це, ну, це логічно. Але я роблю все для того, щоб бути в Україні. Я можу їхати там туди готуватися, я можу там їхати туди змагатися на збори, але більшу частину я хочу бути тут в Україні. Поїздка тепер в Таїланд, це був вже перший етап підготовки. Так. Як потрапила, хто поспонсорував, сама платила, як там все проходило? Ой, насправді, як потрапила, мої друзі летіли туди, розповіли, що саме зараз в січні там такий сезон, там злітаються зі всього світу всі бійці, і дуже класно провести збір. Це була мрія. Це, ну, доволі це затратно самі, це було б доволі складно мені потягнути. Половину я сама, а половину мені допомогла команда Київ Юнайтед. За що я дуже вдячна, тому що, ну, це колосально. Як дзюдо і бокс допомагають зараз вам? Що вони плюс зайшло? Ну, це дуже великий плюс. Це дуже великий плюс, і насправді ми зараз просто з тренерами так складаємо пазл, дещо заважає. Там, наприклад, дзюдо, певні там мої коронні прийоми, вони є трошки небезпечними. Рефлекси не туди спрацьовують, так? Так. Є таке. Я трохи получаю по шапці за цього, але нічого, ми це все адаптуємо. Якщо в боксі є проблема зі спаринг-партнерками, то я думаю, що в ММА їх ще не менше. Тут теж приходиться з чоловіками ставати? Так, так. А є взагалі чоловіки для цього? Є і дуже класні, адекватні, круті. Зазвичай, як рівень спортсмена можна визначити? Той, хто вміє працювати легко і контролювати там свою силу, швидкість і все інше, це вже дійсно зрілий спортсмен, з якимось званням, все іншим. Мені пощастило, що в мене є такі. Це в клубі Аурум зараз я знаходжу таких партнерів. Брати Порубченки мені допомагають в цьому. Підготовка сильно відрізняється, яка була боксерська, взагалі режим харчування. І зараз на ММА теж режим харчування. Чи все те саме? Два рази в день чи раз в день? Ні. Саме режим харчування, там режим харчування, сну, саме по відновленню, ні, нічого, ну, все те саме. Щоб закінчити з харчуванням, звідки появилося це от пропагування правильного харчування і здорового? В першу чергу, мене завжди цікавляться цим. Мої атлети, мої друзі, колеги завжди слідкують за мною. Вони бачать, що я там відвідую там курси дієтології, що я працюю з дієтологами, мене ведуть дієтологи. Вони бачать там мої результати, вони бачать те, як я виглядаю, там набираю, скидаю вагу. Кожен період підготовки – це ж, ну, це різний раціон харчування, як і набрати, так і скинути, як набрати силових там якихось показників, так само витривалість. Це все наука.
І вони, дивлячись за мною, слідкуючи, бачать, як в мене це працює, за цього вони цікавляться цим. І коли я стала амбасадором торгової марки «Сквірянка», ми якось вирішили от саме от запустити серію корисних рецептів. Знаю, що багатьом дівчатам перед нормальними професійними контрактами ВМ пропонують дуже класні фінансові контракти на десятки тисяч інколи доларів, але бої з чоловіками. Пропонували? Неофіційно, звичайно. Ні. Ні, чесно. Мені ні. Ні, чула про це, але мені ні. Взагалі, можливі бої між чоловіками і жінками? Я проти. Я проти. І, ну, я не рахую, що це правильно. Ліану Овчинникову, думаю, знаєте. Так, у мене навіть з нею було один чи два поєдинки по боксу. От, я те, чи зустрічалися з нею, коли вона виступала? Так, так, так. Це було ще коли десь 9-10 роки, десь тоді? Десь 10-й, 11-й, десь так, напевно. Давно, давно. Один точно раз я пам'ятаю, а от чи два, десь от я вагаюсь. Один чемпіонат. Виграла? Виграла. Ну це був бокс. Це була, я була першим номером, це було передбачувано. Ліана паралельно виступає в трьох видах. Виступала вже зараз в двох, так? Будете в тому самому напрямку продовжувати? Тобто буде ММ, можливо, бокс, можливо, ще щось? Можливо. Я не хочу якось це сказати, що ні, але поки я планую тільки ММ. Муай-тай пробувати? Як спортсмен – ні. Є якась ось такий от маркер, відмітка, що якщо я там протягом року-двох в МММ чи з тої компанії тут щось не досягаю, значить міняюсь і роблю щось інше. На коли має бути результат в МММ? Ні, ні, я так, я особливо, дуже часто в мене там плани, там якісь цілі, все інше. Я зараз просто от якось іду отак по течії, я зараз от дійсно, це дуже важливий зараз от в мене час. Обрати команду, обрати колектив, обрати промоушен, з ким стартануть. Тому що, ну, ви розумієте, від цього залежить, я не знаю, 50% твого успіху. І є стільки варіантів, як це все може розгортатися надалі. Я зараз от роблю, що я можу на сьогодні. Скільки загалом було вже поєдинків ММА? У мене? Так. Три. Три. Всі три перемоги? Так. Це всі три, я так розумію, контракти були на окремий бій. Так. Правильно? Один в Росії був, де ще два були? Тут. Два в Росії, один в Росії. Це в межах якогось окремого вечора, правильно? Так. Там є менеджер, який цим займається? Чи це сама, друзі, хтось шукав? Чи це хтось виходив просто? Ми виходили і казали, знаємо, що так, так. Спочатку виходили, а потім суто вже мій тренер, крайній бій мій тренер організовував. Як загалом, ну, ми розуміємо бокси, там ми чуємо багато тактика, стратегії, дзюдо там треба підібрати, аналізувати. А як там відбувається змішаний бой, аналіз суперниць, як це звісно взагалі тактика? Тому що ти в принципі не реагуєш на це. Ти бачиш, ну мені проблемно, тому що дуже часто міняються спортсмени. Наприклад, там до крайнього мого бою, то здається, три суперниці в мене відмовилось за там за той період підготовки. Там по певних своїх причинах. Звісно, ми дивимося, хто. І ми там, чи вона більше володіє там партером, чи вона більше арсенал в неї там в бійцівських якостей. І вже ми готуємося, і це свої, звісно, підтягуємо самі сильні сторони і десь ці. Це дуже важливо знати, проти кого ти будеш от будувати бій, як ти його будеш будувати. Один бій в ММА фінансово вигідніший, ніж, умовно, виступ за українських лежиць? Звісно. Ставлять зараз компанії, умовно, я знаю дівчат саме, яким компанії ставили вимогу, треба досягнути певної кількості підписників в Інстаграмі для контракту. Чи було таке? В мене не було, але я знаю, що от я зараз, знову ж таки, спілкуючись з спортсменками з Америки, так там навіть не твою вимагають сторінку, фан-сторінку, щоб була окремо ще сторінка фанів там розкручена на твоє ім'я.
ви ж розумієте, це навіть суто навіть не твоє. Тут ви бачите свою, не всі мають, а ще мати ще додаткову. Да, тому дуже різні є умови. Знаю, що в Америці досить часто є, що дівчата інколи моделі, які ну, розуміють, що вони вже не можуть нічого досягнути, але в них є дуже хороші показники в Інстаграмі. Їх запрошують просто на один-два бої, де їм платять хороші гонорари. Та? І відповідно це ставить перед професійними борчинями одну дилему. Як стати такою мегапопулярною, щоб вийти на ось такий от комплект? Є зараз якийсь там контент-план, як максимально наростити швидко своїх прихильників? Ну, бо це впливає на того, куди тебе кличуть, на які вечори і так далі. Дійсно, я працюю над цим. І ми от з Олександром, ми пробуємо, що цікаво для людей. Не завжди те, що цікаво мені, цікаво і потрібно публіці. Розумієте, тому ми там і отак і з'явилися ця от рецепти. Зараз ми, можливо, ще спробуємо по тренуваннях якихось там контент, десь ділитися своїм якимось цим. От ми розвиваємося в цьому напрямку. Незважаючи те, що ММА масово розвивається, перемач вкладає гроші, але все-таки в Україні цей спорт залишається десь окремо. На вашу думку, три топ-бійці ММА в Україні? Дівчата, хлопці, немає значення. Номер один – Амосов Ярослав. Я просто, якщо я скажу когось іншого, я не можу. Це для мене це брати Порубченки. Сорі, ребят, ви всі класні, у нас дуже багато класних. Хай це буде друге місце і на третьому. Просто третє, не на третьому, третє. Гоцик. Гоцик Світлана. Якщо ми беремо світовий ММА, то є. Ну, прикладом, з кого можна брати щось цікаве, як медійно, як розвиток власного бренду, особливо жінок, з кого вибирати приклад? Ронда. Вона зараз створила свою промоутерську компанію, вона там і фільми знімає, знімається сама. І в неї така крута команда, що це просто, от вона в... Хоч дівчина, будучи третьою на Олімпіаді, спала в машині, тому що не було де жити, коли вона стартувала перші бої в ММА. Розумієте? Це жива історія, яка... Це... Ну і тим більше вона починала з дзюдо, тим вона мені дуже близька. Своя. Так. Я дуже... Її всі жінки мають зараз, як сказати, дякую говорити в ММА, тому що... Саме вона привела жінок в UFC, коли говорили, ні, ніколи не буде дівчат в UFC.